8 лютого на Чорнобильській АЕС стартував тритижневий курс «Технічне обслуговування руки маніпулятора Велішміллер, преса Z-DAS і компресора Kaiser». Курс проводять експерти бельгійської компанії NG Solutions. Фінансується курс коштом Державного фонду Бельгії. Обладнання, про яке буде йти мова на курсі, встановлене на промисловому комплексі з поводження з твердими радіоактивними відходами, об'єкті, який призначений для приймання, переробки та захоронення твердих радіоактивних відходів, накопичених за час експлуатації ЧАЕС і тих, що утворилися в процесі зняття її з експлуатації. Курс включає в себе серію тренінгів для персоналу ЧАЕС, де буде розглянуто питання ремонту та обслуговування згаданого вище обладнання. Тренінг коментує Мішель Ескам, інструктор від бельгійської сторони. Le but de cette formation c'est pour les opérateurs. Перша частина тренінгу присвячена безпечному поводженню з обладнанням, таким як компресор і прес. Маніпулятор Велішміллер, якому теж присвячена частина тренінгу, якраз вчасно зламався, тож завтра ми будемо мати реальну ситуацію і на практиці будемо разом пробувати цю поломку виправити. Отже, цей конкретний курс розрахований на більш глибоке вивчення усіх елементів гідравлічної системи. Що стосується маніпулятора, то тут буде проводитися навчання на практиці. Ми будемо вчитися його повністю розбирати, ремонтувати і збирати. Після тренінгу ми очікуємо, що персонал матиме достатньо знань для того, щоб самостійно усунути несправності в обладнанні, а також проаналізувати, що до них привело. Також повторюся, що ми робимо особливий акцент на безпеці під час робіт з таким обладнанням. За словами Мішеля, персонал, який бере участь у тренінгу, має великий інтерес до теми тренінгу і дуже активно включається в навчання. За його словами, планується продовження подібних курсів, однак їх проведення буде напряму залежати від епідеміологічної та політичної ситуації у світі. Нагадаємо, що подібні тренінги по іншому обладнанню промислового комплексу вже проходили у попередні роки. Співпраця ЧАЕС з бельгійськими компаніями почалася у 2016 році, коли у рамках меморандуму про технічну співпрацю з компанією «Белгопроцес» було проведено спільні роботи у сфері управління якістю, виконано аналіз та підготовлено звіт з аналізу ризиків програми поводження з радіоактивними відходами на майданчику ДСП ЧАЕС.